Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Хто за нами стежить». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це політолог Дзвідзінський Владислав. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож переходимо до першої теми сьогоднішнього ефіру. Про акції протестів медичних працівників інформує інформаційний портал «Белта». Сайт наголошує на тому, що лікарі та медичний персонал вимагає від влади виплати заробітної плати та повного фінансування діяльності Центру мікрохірургії ока та Київського перинатального центру. За словами організаторів акції, працівники цих двох лікарень очікують рішення Київської міської ради щодо передання цих лікарень під управління Міністерства охорони здоров'я України для подальшого їх фінансування. Є вже кілька рішень Київради про виділення коштів для виплати зарплат, але чиновники Київської міської державної адміністрації не виконують ніяких вказівок навіть Київради. Кличко, виходи! Кличко, виходи! Кличко, виходи! Кличко, виходи! Кличко, виходи! Кличко, виходи! Отож, ми бачимо сюжет, як медики вийшли на вулиці для того, щоб їм просто заплатили зарплатню. І ця ситуація, вона все ж таки дика певним чином, тому що я от не пам'ятаю, коли от в останній раз виходили медики з протестами. Але ми бачимо, що в Києві, як результат другого етапу медреформи, все ж таки медики змушені були вийти на вулицю. І от дуже цікаве от питання саме до цих двох лікарень, які залишилися без грошей, тому що фактично є рішення Київради, як власника цих лікарень, про те, що вони повинні фінансуватися. Їм видавали і безповоротню фінансову допомогу їм, і надавали в якості от, медичних програми «Здоров'я киян», надавали кошти в рамках цієї програми. Але виконавчий орган, саме Департамент охорони здоров'я, він просто не виконує ці рішення Київради. І ми бачимо, що таким чином 6 місяців Департамент охорони здоров'я не виконує рішення Київради, і таким чином лікарні залишилися без зарплатні. І от що цікаво, що і голова Департаменту охорони здоров'я, і сам мер, він каже, що ми не можемо фінансувати їх, тому що якісь їм колізія в законі заважає, тому що є якісь певні правки в бюджетний кодекс, там, в інші закони, і вони просто не могли за 6 місяців зрозуміти, як подолати цю юридичну колізію. От як ви можете, як політолог, прокоментувати цю ситуацію? Ну, для початку варто сказати, що у нас майже кожну ситуацію, яка виникає конфліктною, дуже часто додається політика. Саме політика є причиною того, що сторони не можуть вирішити проблему і знайти порозуміння. Для справедливості я би хотів трошки поправити, що власником цих лікарень є не Київська міська рада, а Київська громада. І розпоряджається майном Київської громади, власне, Київради. І, як на мене, Київрада свою функцію, в принципі, справляється. Адже засідання Київради відбуваються, вони планові, порядок денний визначається, і більшість питань, які там є, все-таки голосуються. Тому особливих зауважень при аналізі роботи Київради в мене немає. Інша справа – це підзвітна за логікою перерозподілу влади міська адміністрація, яка мала б виконувати рішення Київради без жодних моментів. Але ті колізії, про які ви сказали, є лише не в законодавстві стосовно перерозподілу, наприклад, майна чи коштів. Вона є навіть в умовах виконання рішень Київради самою адміністрацією. Донині не зрозуміло статус Кличка як голови адміністрації, тому що з моменту приходу Зеленського до влади ми весь час очікуємо, що він призначить нового губернатора. І в нас знову почнеться велика дискусія стосовно того, чи має право, чи не має право в Києві бути розділені посади між мером, обраним киянами, і головою адміністрації, який згідно одного закону має призначатися президентом, згідно іншого закону і рішення Конституційного суду, це має бути одна і та сама особа для того, щоб не розділяти, не створювати
створювати два влади і конфлікт між інституцією, яка одна адміністрація підпорядковується міській раді. Далі, ми маємо ситуацію, коли закінчення медреформи початою ще Уляною Супрун за епохи Порошенка, і тоді відбувалося... Пану Квіташвілі, якщо так. Більш точно, так. Дивіться, і тоді відбувалося не без підтримки як широкої громади, власне, в Україні, так і фахівців цієї галузі. Тобто, я не знаю, більшість медиків були проти цієї реформи, тому що вона передбачала скорочення. Нині влада Зеленського взяла продовжити цю реформу, скажімо так, іде по інерції, особливо її не коригуючи, і ми маємо про викривлення абсолютне у цих питаннях. Третій аспект, який би я хотів зазначити, це питання децентралізації. Адже воно передбачає перерозподіл коштів між центральними бюджетами і міськими бюджетами. Тобто сам факт децентралізації, для розуміння глядачів, має на меті те, що дається більша влада місцям і, відповідно, більше фінансування для реалізації цієї влади. Прямою, простою мовою кажучи, якщо на місто, тобто Київ, покладена функція виплати заробітних плат і ведення діяльності в медичних закладах, в даному випадку цих двох, про які ми ведемо мову, відповідно, передається в умовах цієї децентралізації оплата. Але Київ має особливий статус. І в даному випадку йде відмова Київської міської ради від того, щоб бути умовними, кажучи, власниками, розпорядниками цих медичних закладів. І оці колізії зараз приводять до того, що страждають прості медики. Насправді вони вимагають зараз вийти Кличка. Це може бути ефективним лише за умови, як політолог кажу, за умови того, що у нас напередодні місцевих виборів Кличко вкрай вразливий до настроїв населення. Якщо він не буде на ці настрої реагувати, безумовно, він свою підтримку в Києві напередодні чергових виборів до Київради і виборів мера може зменшити. І він буде на це реагувати. Але це виключно, зрозумієте, це вулична політика, яка неприпустима в серйозних галузях, таких як медицина. І я думаю, що якщо ці акції протесту продовжаться, або наберуть суспільний чи навіть професійний в медичній галузі резонанс, то реакція київського мера буде. І він, поки є і очільником адміністрації, буде давати вже якісь жорсткі вказівки на виконання цього керівнику департаменту. І все ж таки мені от підказують, що була реакція меру. І мер вийшов на свій брифінг і сказав, що це проблеми лікарів, це проблеми головних лікарів, вони якимось чином... Не змогли щось зробити з цими колізіями. Я так розумію, що от якщо ми чуємо заступника мера, коли я все ж таки був теж в цьому процесі, я ж чув конкретно, що кажуть заступники мера. Вони кажуть, що сам юридичні колізії. А мер виходить і розповідає, що це проблеми лікарів та головних лікарів. Тобто є дві позиції. Є заступники мера, які кажуть, що ми не можемо фінансувати, тому що один закон проти все ж таки не співпадає з іншими законами. А мер виходить і каже, що це все проблеми лікарів і що головні лікарі щось не так зробили. Тобто як на цю позицію реагувати, от мені, наприклад, невідомо. Але от якщо от подивитися десь більш глибше до ситуації, в нас в рамках медреформи ці лікарні повинні були перетворитися в НКП, неприбуткові комунальні підприємства. Але ж для того, щоб їм перетворитися, теж їм потрібно рішення Київради, тому що вони не можуть, як захочуть, так і діяти. А цього рішення не було. І, тобто, фактично, Київрада ці лікарні зафіксувала у тій формі власності, яка й була, не НКП, не дозволила їм перетворитися, щоб мати умови заключити договір з Національною службою здоров'я. І фактично, що ми маємо, так тепер мер каже, що якщо Київрада заборонила, якщо вони не перетворилися, значить це їх проблеми, а те, що там колізії якісь. Ну, тобто, як, в принципі, в цій ситуації бути медиком і бути людям, які фактично не зможуть отримувати допомогу, як ви вважаєте? Знаєте, нічого з того, що сталося зараз, не було такого, що не відбувалося раніше. Будь-яка правова колізія, як мала причини її появи, так і має механізми її розв'язання. В даному випадку існують верховенство права за певну ієрархію. Закони
прийняті Верховною Радою в рамках реалізації медичної реформи, мають більше рішення і повноваження, ніж рішення прийняті або не прийняті Київрадою. В даному випадку, якщо існує колізія в законі, як на мене, завдання Верховної Ради ці всі колізії проаналізувати і внести оперативно на розгляд до порядку денного і вносити корективи в разі виникнення такої ситуації. А завдання Міністерства охорони здоров'я, власне, теж визначитися, тому що я, наприклад, теж не бачив чи не чув, можливо, підкажете, заяви Міністерства охорони здоров'я стосовно цієї ситуації. І існує таке розуміння в праві як злочинна бездіяльність. В даному випадку, якщо існує ця колізія, яку не можна на рівні міської ради або на рівні Київради просто розв'язати, тобто не може простою більшістю голосів, там 61 голос в Київраді, вирішити цю проблему. Адже рішення Київської міської ради жодним чином не заперечує або не перебільшує вагу в юридичному плані законів, які визначають реалізацію медичної реформи, і не може суперечити рішенням, прийнятим Міністерством охорони здоров'я. В даному випадку потрібно відповідним органам, я, зокрема, вважаю, що передусім Міністерство охорони здоров'я, який на яку покладено основну функцію по реалізації цієї медичної реформи, в тому числі Міністерством регіональної політики, на яку покладено функцію децентралізації перерозподілу коштів, і переходу медичних закладів, наприклад, загальнонаціонального рівня до комунальної власності. Власне, висловити свою позицію. Але позиція така вже є, тому що Міністерство охорони здоров'я вже направило листа до Київради з вимогою, і, верніше, з проханням, щоб ці лікарні, для того, щоб їх врятувати, передати у підпорядкування Міністерства охорони здоров'я. Але депутати на сесії не змогли просто проголосувати за те, щоб ці лікарні передати до МОЗу. І ми бачимо патову ситуацію, коли депутати фінансувати їх не можуть чи не хочуть. Кличко не зрозуміло, в принципі, що він хоче, тому що те, що він говорить, і його заступники, це юридична колізія і логічна колізія. І що робити медикам? Але ж ми знаємо, що невиплата заробітних плат медичним працівникам – це захищена стаття бюджету. І те, що там, в принципі, у них виникла заборгованість, це конкретно чиясь кримінальна відповідальність. В рамках політичної напруги, яка виникатиме напередодні виборів, з осені це питання вкрай стане актуальним. Тому я впевнений, що Київська міська рада повернеться до розгляду цих питань. Лише, розумієте, я вважаю абсолютно ганебною практикою, коли це відбувається під страхом втрати підтримки напередодні виборів, а не під страхом відповідальності кримінальної чи адміністративної за невиконання своїх зобов'язань всіх інституцій, які до цього мають відношення. Відповідно, медики роблять те, що в Україні насправді діє. А вуличні акції протесту під стінами центральних адміністративних будівель, власне, мають в суспільному просторі і в інформаційному просторі той резонанс, який стає незручним політикам. Навіть коли ви говорили сьогодні про керівника департаменту профільного стосовно в адміністрації Київради, я впевнений, що на сьогоднішній момент навіть страх того, що він стане відповідальним за цей процес, змусить навіть його яким чином стимулювати цей процес. Розуміючи це, ці акції вуличного протесту виникають. Те, що ми з вами можемо і маємо зараз резюмувати, от аналізуючи цю ситуацію як з журналістської, з політичної точки зору, те, що це є неправильним, ганебним, і це є черговим демонстрацією неузгодженості в реалізації медичної реформи і навіть в умовах децентралізації. І от все ж таки, якщо підсумувати, якщо ми от бачимо цю конкретну ситуацію, чому вона виникла? Якщо от брати конкретну лікарню, це, наприклад, центр мікрохірургії ока. Розробники і ті, хто впроваджував медичну реформу, вони розуміли прекрасно, що на цей медичний заклад немає тарифів. Ну, тобто, вони просто не розрахували тарифи для цього медичного закладу. І як наслідок, яким чином заключати договір з Національною службою здоров'я, якщо немає розуміння, скільки коштів сплачувати лікарні за те, що вони роблять. І це фактично банкрутство лікарні, але ж через закон про медичну реформу. І це було очевидно і зрозуміло. І ті, хто розробляв цю медичну реформу, вони теж це знали.
І от ця ситуація виникла, тарифів немає, для того МОЗ все ж таки приділяє увагу і намагається врятувати лікарню, але ми бачимо таку гру в одні ворота, просто ліквідація медичного закладу. І я от, наприклад, як умовний пацієнт, бачу для себе тут таку історію, що є необхідність просто ліквідувати державні лікарні для того, щоб усі пацієнти, які зараз обслуговуються більш-менш безплатно, вони просто переходили до комерційних лікарень і там сплачували вже по повному прайсі. Чи я може помиляюсь, от поправте мене як от політолог і експерт. Оця неузгодженість, оцей безлад, який відбувається, в цілому створює ситуацію, коли пацієнту краще і зрозуміліше обслуговуватися в закладах приватної медицини. Але я переконаний, що це не є єдиною, і навіть я припускаю, що не є основною мотиваційною складовою. Тут має місце, от коли ви говорили про відповідальність, в тому числі кримінальну, моя б воля, я би, в принципі, зробив би кримінальну відповідальність за бездіяльність відповідних профільних органів. Коли не розрахована тарифна політика для певної специфіки медичного закладу, це є нічим іншим, як злочинна бездіяльність людей, які мають за це відповідати. Тобто вона ж розроблялася для інших напрямків. І відповідно, у розробників і у тих, хто несе відповідальність за це, є конкретні прізвища. Вони мусять зараз відповідати. Але у нас будь-що буде розігнано як політичне переслідування, або тиск там, чи щось інше. Особливо, я вже що передбачаю... стосується пані Супрун. Розумієте, я от зараз передбачаю. Уявимо, що ця ситуація стала показовою, і вона стала пріоритетною для вищого керівництва держави, наприклад, зокрема для президента. І президент вирішив розібратися в цій ситуації, даючи розпорядження, маючи де-факто, знову ж таки, величезну повноту влади, навіть впливаючи своїми рішеннями, своїми заявами на роботу там Верховної Ради, чи, зокрема, навіть Міністерства охорони здоров'я. Все одно, при цій ситуації, ми не знайдемо швидко рішення раз, у нас виникне шалена дискусія два, вона буде відбуватися в політичному просторі три, ми не знайдемо відповідальних чотири. Будь-кого, кого ми захочемо хоча б запитати стосовно відповідальності, одразу будуть казати про політичний тиск. А саме найсумніше, що все, що ми з вами зараз говоримо, абсолютно далеке від реалізації, від медицини. Від того, що у нас з вами можуть виникнути потреби звернутися до профільного закладу, який є достатньо фаховим, який би міг надавати допомогу пацієнту в рішенні їх проблем зі здоров'ям. Але ці люди не можуть це вирішити, бо у нас всюди абсолютно в країні політика. І неузгодженість, і безлад. І певна конфронтація між місцевою владою, до речі, вона наростає в рамках закінчення реформи децентралізації, особливо напередодні місцевих виборів. Я бачу дуже багато яскравих прикладів, коли от такі випадки неузгодженості є результатом конфлікту між місцевою і центральною владою. Цей конфлікт став, знову ж таки, результатом неграмотної, неправильної реалізації реформи по децентралізації. Але це вже інша тема. І суть в тому, що зараз дійсно в Києві люди, які, давайте будемо відверті, витрачають більше, ніж по країні, коштів на проживання, наприклад, на місяць, і більше мають можливості стосовно заробітку, розуміючи, що фахову допомогу їм навіть в хорошому закладі, але там комунальному чи державному дати не можуть, дійсно, як ви зазначили, ймовірно, все більше і більше будуть звертатися до приватних закладів медицини, де є боротьба за клієнта, де є конкуренція, де є якісне сервісне обслуговування, де є власне турбота про пацієнта, адже цей пацієнт є якби головною завданням, за якого бореться медичний заклад приватний. І чи це свідомо убивається державна медицина, яка достатньо на високому рівні, зважаючи, як відбувалася турбота про медичні заклади освіти за всі роки медичні заклади за всі роки незалежності, чи це є цілеспрямованим завданням, чи ні? Ну мені важко відповісти. Це вже, знаєте, скоріше до конспірології. Я вважаю, що на сьогоднішній момент, якщо ми хочемо якісно покращувати хоч що-небудь, в даному випадку медичну галузь в нашій країні, будь-які заяви політиків мають базуватися на конкретних кейсах вирішення подібних ситуацій. Тому на сьогоднішній момент, якщо, наприклад, там
Давайте хоча б там якісь умовно строк, я як киянин, як умовно потенційний пацієнт цього медичного закладу, виставляємо місцевій і державній владі, наприклад, строк, за який я переконаний, знаючи механізми правові і регулярні засідання Київради, і функціональне навантаження і роботу Київської адміністрації, департаменту охорони здоров'я Київської міської адміністрації, і роботу парламенту. Вважаю, що з 3 місяці цей інцидент може бути вичерпаний повністю, і він може стати прецедентом для того, щоб їх не допускали в інших регіонах. Бо в Києві всі можуть вийти під Київраду, ми це хоча б побачимо, зафіксуємо. І зараз це обговорення є, скоріше, допомогою медикам в вирішенні їх питання. Отже, вона створює резонанс в медіапросторі, якого, чесно кажучи, боїться місцева центральна влада. Подібна ситуація в регіоні і відсутність альтернативи в наявності закладів приватних приводить до того, що людина, в принципі, зіткнувшись з проблемою, залишається з нічим. І таким чином відбувається повна деградація взагалі влади і сервісного обслуговування держави по відношенню до громадянина. Ну, я буду надіятися, що у чиновників вистачить совісті все ж таки цю ситуацію якимось чином хоча б до виборів реалізувати. А ми переходимо до іншої теми, і я прошу поставити другий сюжет. У Кремлі вважають дурістю і нагнітанням ситуації заяву головкому ВМС України Олексія Нейшпапи щодо підготовки українського флоту до війни з Росією, заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков. Повідомляє російське ліберальне видання «Лента.ру». «Це абсолютна дурість, це штучне нагнітання антиросійської істерії в Україні», – сказав він. Пісков додав, що подібні висловлювання не сприяють поліпшенню ситуації на південному сході України. Раніше у понеділок командувач бойовим флотом України контрадмірал Олексій Неїшпапа заявив, що ВМС країни готуються до повномасштабних бойових дій з Росією. Він додав, що потреба у підготовці викликана через намір повернути Крим. За його словами, можливі великі втрати, у тому числі серед мирного населення. Військовослужбовець також вважає, що Росія може атакувати Херсонську область. Ну, тож ми бачимо дуже цікаву історію. Я так розумію, слава пана Турчинова не дає спокою іншим нашим громадянам України, високопосадовцям, контрадміралам. І от ми тоді бачили, що кожну неділю Путін нападе. Я так, чи кожен день, я там важко деталізувати, але от ми бачимо, в принципі, те ж саме, що от нападе, дату називали, вона прийшла, щось не напав. Мабуть, ну, щось все ж таки не так з нашими оцими людьми, які гадають на кофейній гущі, як то кажуть, і намагаються якимось чином проаналізувати, де ж все ж таки вдарить наш сусід, з якої сторони, з якої області зайде. От ви, як ви можете прокоментувати цей напрямок, і навіщо все це робиться високопосадовцями нашими? Дивіться, тут питання навіть не про високопосадовців, тут дуже цікава історія, насправді, яка варта того, щоб її пояснити, розповісти глядачам, тому що я не є фаховим експертом з військових питань, але я чітко розумію, що відбувається, що є причиною обговорення цієї теми. Це, власне, недолуга, можливо, не зовсім правильна політика заяв та коментарів в інформаційному просторі відповідних осіб. В даному випадку пана Нейшпапа. Про що йде тут мова? Про те, що, давайте, для простого роз'яснення, рядовий військовослужбовець не має, в принципі, ні можливості, ні знань робити будь-які заяви. Але коли військовослужбовець росте по, власне, військовій кар'єрі, отримавши посаду зараз настільки значиму і, власне, вагому, як Нейшпапа, вони отримують і право, і до себе відповідний інтерес засобів масової інформації стосовно ситуації, яка відбувається. Якщо цю ситуацію в конкретних напрямках не коментує вищий керівництво держави або міністр оборони, відповідно, йдуть запити до конкретних керівників напрямків. І коли Нейшпапа дозволив собі в коментарі, якщо не помиляюся, це було інтерв'ю певному електронному виданню, дозволив собі прокоментувати свою точку зору, він вже скористався правом військовослужбовця вищої ланки коментувати речі, які знаходяться в його підпорядкуванні, але ще не розуміє, що за такі висловлювання є політичні наслідки. Відповідно, я вважаю, що це було певним чином не узгоджене або не прораховане з точки зору інформаційних і політичних наслідків заява, навіть, скоріше, коментар, який, безумовно, потрапив в медіапростір. І ми розуміємо, що нині війна ведеться не виключно за територію прямим зіткненням. Війна ведеться гібридно. Це реалії сьогодення
2020 року. І Російська Федерація вкладає величезні ресурси в тому, щоб в інформпросторі формувати правильну картинку як для своїх громадян, так і для світу, впливаючи на інформаційну політику України. Все, що я насправді так розумію, вони дуже сильно вплинули на мозок Неїшпапи і пана Неїшпапи, і таким чином він взяв, да і підіграв, я так розумію. Ні, я не зараз з вами згоден, Дмитро. Тут скоріше питання в іншому. А Неїшпапа висловив певні застереження, які йому, як фахівцю і керівнику в даному напрямку, здавалися вірними. Ці припущення є, вибачте за тавтологію, неприпустимими для військового службовця такого рівня, такого рангу. Тому що вони мають наслідки. Скориставшись цими припущеннями, що Росія нападе, і що він бачить ризики, ну він і так трохи сформулював. Він формулював думку. Більш жорстко, так. Він формулював думку, що такі ризики є, і там про стан готовності України оборонятися, про індикативні речі, що може бути жертвою цивільного населення. Що може бути ознакою того, що Росія саме пішла по такому шляху. Він стверджував, що інвестиції в відновлення каналу з боку Криму буде і має бути для України чітким сигналом про те, що Росія, вкладаючи гроші відновлення каналу зараз на окупованій частині Криму, в подальшому захочуть цей канал, бо інакше немає в цьому сенсу наповнити водою, яка вкрай потрібна для Криму. А відповідно для наповнення її водою потрібно, щоб ця вода пішла по каналу зі сторони Херсонської області. Тому вірогідність нападу на Херсон для отримання можливості забезпечити і по каналу запустити воду до Криму є ризиками з точки зору військової оборони, і ці припущення він, власне, сказав в коментарі в власному інтерв'ю. Але Російська Федерація, безумовно, моніторить інформпростір, і на сьогоднішній момент вона використовує будь-який засіб для того, щоб зробити з мухи слона. Зацепившись за висловлення в публічному просторі військового службовця вищого рангу Неїшпапи, вона, відповідно, почала коментувати стосовно там, ну, ми розуміємо, які наслідки. Створювати на базі оцієї, умовно кажучи, помилки, створювати для себе потрібну інформ-картинку. Пісков включився. А от так, я розумію. А от якщо от проаналізувати, от чисто логічно, виходить, у нашого Міністерства оборони все ж таки погана комунікація з топ-військовими. І ми бачимо, що в них не узгоджені дії. І от мені здається, от якщо, наприклад, я був міністром оборони, не дай Боже, то хоча б інформаційну політику кожен мій генерал чи адмірал підлеглий, вони повинні були узгоджувати. І для мене, якщо б хтось таке учудив, ну, як мінімум, це там догано, а як максимум, це звільнення з посади, якщо це призвело до якихось тяжких наслідків. От з вашої точки зору, у нас ця ситуація показує, що у нас дуже погана комунікація і налаштована робота в Міністерстві оборони? Якщо дуже широко взяти, то проблема в тому, що світ активно прогресує. І в нас дуже багато яких речей відбувається в інформпросторі. Тобто інформпросторі впливає зараз на різні аспекти життя достатньо вагомо. Але законодавство юридичне, власне, не визначає. Я, ну, припускаю, що абсолютно для більшої кількості керівників відповідних відомств вищого рангу, чи то військових, чи то медичних, чи то в освіті, чи будь-якій галузі, просто їхня посадова інструкція, так би мовити, не визначає можливість або відсутність чи заборону дачі будь-яких коментарів. Відповідно, якщо так філософськи підійти до цього питання, тобто юридичне поле і в юридичному сенсі всі посадові, умовно кажучи, межі, які визначають право заборони чи дозволу людині давати будь-які коментарі, не визначено. Тобто, у нас, в принципі, цього немає. У нас правова система відстає від, ну, від реалій життя сьогодення, там, де панує інформація, де вона має визначальний характер. Якщо взяти більш локально, то таких провалів, коли собі дозволяють непотрібні, я вважаю, зайві коментарі не тільки військовослужбовців, у нас просто вдосталь. Ми можемо почати з Верховної Ради і тільки на це зайняти з вами в розмові цілий день, напевно. Коли політики, навіть монобільшості, в своїх висловлюваннях, вони ж є політиками, вони суть відповідальні за свою мову, вони ж не є окремими особами з окремими припущеннями. Навіть на сьогоднішній день Фейсбук є, там, або будь-які пости в них, є достатньо вагомим інструментом. Тому що коли у нас немає офіційних заяв, там, наприклад, будь-якого міністерства,
то ми беремо інформацію з особистої сторінки, наприклад, очільника цього міністерства. Тому кількість недолугих заяв, які суперечать в цілому політиці, наприклад, правлячої партії, або профільного міністерства, або, власне, в цілому там, владі, або навіть протирічать існуючому законодавству Конституції, просто безліч. І раз за разом ми вже, ми реально навіть не зможемо порахувати, скільки таких заяв є. Це чергова заява. І ця чергова заява в черговий раз має негативні наслідки. Російська Федерація в черговий раз сказала, що Україна – агресивна країна, яка готується до війни. А ми миролюбива країна. Це, безумовно, смішно виглядає, принаймні, для світової спільноти, для України. А якщо проаналізувати теж реальну картину, і що виглядає дійсно смішно, так те, що наш адмірал виходить на брифінг і розказує, що він буде топити ракетами російські кораблі, буде там супервісіч, таке інше, але... Якщо от проаналізувати, самий потужний корабель – це «Гетьман Сагайдачний», у нас флагман нашого українського флоту. І це не новий корабель, це ще радянських часів. І системи озброєння, там теж більшість цих систем озброєння там в Росії розробляється і обслуговується. Говорити про те, що він ще й досі якимось чином там їздить чи стріляє, ну досить риторичне питання. Якщо брати усі інші кораблі, там така сама ситуація. І я б теоретично, і мені б було б зрозуміло, якщо б адмірал сказав, що давайте, нам потрібні нові кораблі, нові системи озброєння, у нас зараз діра тут, ми не можемо просто навіть сказати про те, що от є Чорноморський флот Російської Федерації, є десь там... Український флот, з якого залишилось там дуже мало теоретично навіть можливостей дати відсіч. Чому ми не бачимо заяв, які направлені на те, щоб укріпити якимось чином український флот, а ми бачимо заяви, які не мають фактично нічого спільного з реальністю. Оце я розумію, що дійсно смішно, як для мене. А як ви можете прокоментувати це? Ну, ви знаєте, ми от змінюємо тематику, а проблеми залишаються приблизно у нас сталими навіть за нашу дискусію. На сьогоднішній момент я, знову ж таки, передбачаю, що заяви, ми будемо там, ракетами топити російські кораблі, вони підходять для, я не знаю, закритого там, зібрання, наприклад, з підлеглими в якійсь частині, розумієте? Для підняття мотивації і бойового духу. А в інформпросторі люди, які несуть відповідальність за власні заяви, в умовах ведення війни, просто собі такі заяви, вони виглядають просто смішними. Це насправді знижує оцінку, нашу оцінку суспільства професійних якостей військовослужбовця, якщо він такі заяви робить, адже вони реально виглядають смішними, зважаючи на об'єктивні речі, про які ви зазначили. Його завдання, якщо він вже хоче собі такими висловлюваннями розкидатися, то, власне, їх використовувати поза відкритими площадками, не в ЗМІ робити заяви, а можливо, не в бані, а, скоріше всього, наприклад, підлеглим, знову ж таки, повторюся, піднімати якусь мотиваційну складову до захисту і оборони, власне, держави. Якщо ж ми говоримо про те, що це не відповідає реаліям, і у нас флот вимагає, знову ж таки, суттєвого оновлення і швидкого, зважаючи, що ми морська держава, в нас є лінії зіткнені не тільки в Донбасі, але і по Чорному і Азовському морю з Російською Федерацією. І до цього були спільні межі морські, а зараз тим більше. Вони є точками потенційно бойових дій. То зрозуміло, що керівництво військове будь-якого рівня має це доводити максимально оперативно, аргументовано і змістовно до керівництва військового або до керівництва, в принципі, держави. Чому держава? Ці ж заяви є. Тобто я ж з вами згоден, що такі вони мали би виникати більше і частіше від всіх, але чудово розуміє вище військове керівництво і військово-морського флоту так само, що про ганебний стан, на жаль, в наших військових кораблів. Але ми розуміємо з усієї ширини проблематики, яка є зараз, з якою зіштовхнулася українська влада, оновлення флоту. Я переконаний абсолютно, як політичний експерт, розуміючи, яким чином виставляється пріоритетність вирішення питань, точно знаходиться дуже далеко в списку пріоритетів.
Тому, якщо ми зараз з вами говоримо про те, чи варто чекати оновлення флоту, я думаю, що найближчим часом не варто. Хоча це, безумовно, треба вже спілкуватися з фахівцями, як з військового напрямку, наприклад, з Міністерства оборони, так і з вищим керівництвом держави, говорити, там, наприклад, починаючи з Міністерства фінансів, чи передбачені якісь додаткові кошти, чи існують в фондах кошти, наприклад, на оновлення складу військово-морської техніки. У нас існують програми, наскільки мені відомо, існує цілий ряд програм по оновленню. Ми говорили навіть, були перемовини президента з представниками Франції, в тому числі, пам'ятаєте, цей скандал з містралями, де Російська Федерація... Дуже багато було перемовин, і навіть Зеленський їздив до нашого крейсеру, який на 95% добудований, і там трошки-трошки залишилося, і це б, ну, дійсно було б досить серйозне озброєння, але вирішили його не добудовувати. Ну, посадовцям, я так розумію, видніше. Але от дуже важко от знайти логіку в тому, що відбувається. Ну, насправді, якщо ми говоримо про зараз про добудову цього крейсера, там треба трошки глибше розглядати причини, ну, так, тому що я впевнений, що, можливо, призупинено його будівництво, але навряд чи варто відмовлятися в принципі. Тобто, це питання ще стане актуальне, сподіваюся, що воно не втратить в часі, знаєте, до критичної межі, коли вже його добудова буде або запізнілою, в разі, наприклад, не дай Боже, військового вторгнення чи конфлікту в морі. Або технічний стан його вже буде непридатним для завершення будівництва. Але це вже інший технічний аспект. Дякую. І перейдемо далі до іншої теми. Перемогу над нацистським режимом у Другій світовій війні вдалося здобути завдяки спільним зусиллям союзників. А окремі держави не повинні переписувати історію у власних інтересах. Про це повідомив РІА Новості представник МЗС Великобританії у відповідь на статтю Путіна у журналі «The National Interest». Як пише Путін у своїй статті, відповідальність за початок війни так чи інакше несуть всі провідні світові держави. А говорити про те, що до війни привів дводенний візит до Москви міністра закордонних справ нацистів Рібентропа, несправедливо. У той же час президент Росії зазначив, що його країна завжди буде вдячна за допомогу союзникам у роки війни. Як відомо, наш президент Зеленський звинуватив саме Радянський Союз, частиною якого була Україна, у розв'язанні Другої світової. Чи стануть такі заяви приводом для нового перерозподілу кордонів у Європі? І от, в принципі, от історичне питання, питання історії, трактування історії – це один із таких серйозних таких от інструментів розколу нашого суспільства, як показала практика. І от ми бачимо зараз, що от є реакція і на російську статтю, і ця ситуація, звісно, і стосується і України, тому що українці, і український народ дуже постраждали внаслідок цієї війни. І так, і говорити про те, що ми якимось чином винні в тому, що на нас напали, ну, для мене, і, ну, це дикість. А от як ви можете прокоментувати такі от заяви Зеленського і от такі наслідки, які спричинили такі заяви? Дивіться, ну, знову ж таки, треба глобально от розглянути, що відбувається зараз в світі. У нас були за останні 45 років, там, починаючи, для мене є рубіж, певним рубіж, це 75-й рік, домовленість у Хельсінки про непорушність кордонів європейських держав. І, власне, з 75-го року виникали певні конфлікти на європейському континенті, але реально саме зараз, за останні там, 7 років, ну, можливо, більше, починаючи з конфлікту в Грузії, там, вже, умовно кажучи, беремо там, 12 років, саме Російська Федерація за епохи Путіна вирішила почати порушувати загальну сталість в європейському континенті, розпочинаючи раз за разом війни на теренах, на межі своїх кордонів. Але тому... все ж таки, якщо от бути об'єктивним і чесним, є війна в Югославії, є Лівія, є Афганістан, є Ірак. Тобто говорити про те, що саме тільки Російська Федерація порушує, ну це ні. Визнання Косово, це там можна... просто причинно-наслідковий зв'язок прямо до Криму прослідкувати. Але от ми бачимо, що ця от ситуація, вона все ж таки зумовлена більше нездатністю ООН все ж таки відповідати на ті виклики, які в нас в світі є. І якщо от взагалі брати цю ситуацію, ну я думаю, що тут некоректно буде тільки Російську Федерацію от проаналізовувати у конкретно порушеннях якимось чином міжнародного законодавства, чи я не правий.
Я згоден з вами, що не можна звинувати Росію виключно в тому, що всі конфлікти або тільки Росія, конфлікти породжені на європейському континенті. Але геополітичне це балансування після закінчення холодної війни базувалося на певному компромісі і на певних досягненнях. Більш-менш існувала сталість. Більш-менш, окрім локальних конфліктів, про які ви зазначили, на європейському континенті. Російська Федерація за епохи Путіна вирішила змінити оцей геополітичний баланс на європейському континенті. І певним чином подавати під іншим кутом, власне, історію Другої світової війни і всього, що після цього відбувалося. З інтерв'ю Путіна німецькому, якщо не помиляюся, виданню, американському виданню, я перепрошую, є нічим іншим, як намаганням, знову ж таки, подати трошки під іншим кутом результати, причини і наслідки Другої світової війни. Це, певним чином, провокаційні заяви, на які європейські лідери теж реагують. Тобто ми говоримо про порушення геополітичного балансу на євразійському континенті. В чому провокація, якщо Путін ссилається у цій статті на конкретні факти, документи, і тут же немає якоїсь маніпуляції, якщо кожне слово президента підкріплено якимось архівним документом, який є публічний, яким можна ознайомитися. Якщо б він спирався на якісь твердження це, чи чутки, це одне. Але якщо ми бачимо, що там конкретно факти, ну це досить складно якимось чином оперувати, що це провокація якась. Провокація, можливо, це твердження, що у кінці там вже він підсумовує, що дуже багато земель відійшли в різні країни. Оце можна назвати провокацією чи трактувати як провокацію. Але якщо брати конкретно історичний контекст, ну, я от читав, мені там під кожним словом там конкретно аргумент, документи, таке інше. Тобто, от, і чи ви мали на увазі саме провокацію, роздуми Путіна, що далі? Дивіться, я вважаю, що найбільшим компромісом були досягнення після Другої світової війни. І результатом цих досягнень стало створення Організації Об'єднаних Націй, про яку ви згадували. Більш-менш цей баланс, цей компроміс вибудувався на європейському континенті. Нині я вважаю, що сам факт підняття якихось речей, які вже ніби за останні 70 років після закінчення Другої світової війни вже збалансувалися, є нічим іншим, як намаганням підняти питання, переглянути питання, що є самим фактом порушення цього іноді хиткого балансу. Я вважаю, що будь-які заяви, навіть якщо ми можемо їх критикувати, з боку європейських лідерів, не ставлять собі за мету перегляд європейських кордонів на їхню користь. Я впевнений, що заяви очільника МЗС Великобританії не ставлять на меті розширити кордони Великобританії, або тим більше посягнути на якісь кордони пострадянські. Так, якщо там кіпрську ситуацію візьмемо, чи якусь іншу, там, коло Бразилії, там, Фолклендські острови, то там зовсім інша картина, і там конкретні напрямки, щоб ніяким чином чи розширити кордони Союзу, чи якимось чином ще. Ну, тобто, історія настільки багато є прецедентів вже, що ще зараз от сказати, що от так чи так, чорне чи біле, я взагалі думаю, що неможливо. Можливо, я помиляюсь. Знаєте, тут просто треба зрозуміти мотивацію. Для мене це є наріжним каменем того, чому це все відбувається, чому ці заяви виникли, чому є така реакція. Тому що на сьогоднішній момент у Європи немає потреби переглядати, переосмислювати, наприклад, переглядати кордони європейських держав, переосмислювати причини або наслідки Другої світової війни. Така потреба є тільки у одної країни – це Російська Федерація. Вона веде зараз війну, як мінімум, з Україною, хоча і цього і не визнає. А за 20 років мала достатню кількість військових конфліктів. Але тут дуже цікава дискусія, і от мені не зрозуміло, от ви впевнені, що вона не має на меті переглядання кордонів Європейського Союзу. А якщо ми подивимося на події навіть в Україні, і на тих, хто саме лобіював інтереси Майдану і підписання Євроасоціації, інтеграції України до Європейського Союзу, ми бачимо, що саме це Євросоюз. Якщо ми побачимо на колишні радянські республіки, ми бачимо, що більша частина з них вже у Євросоюзі. Тобто ми бачимо, як фактично йде геополітичне протистояння, як ООН просто не виконує свої функції, і таким чином міжнародне право – це така, знаєте, от як в нас Конституція. Вона є,
але вона не виконується. Тобто вона більш є для того, щоб відволікти увагу і розслабити людей, щоб вони просто собі вірили в все добре, але ті, хто планує ситуацію, вони просто робили свою справу. От, не вважаєте ви все ж таки, що такі твердження досить такі мають під собою дуже хитку основу, особливо, якщо ми бачимо таку інтеграцію Євросоюзу в колишні Радянські Республіки? Ну, це є природнім певним процесом. Радянські Республіки еволюціонують в намаганні жити за стандартами. Для когось це еволюція, для когось деградація. Якщо ми бачимо Україну, це деградація. Якщо ми бачимо рівень життя, економіку, у нас чомусь еволюція закінчується деградацією. Бачите, ну, тобто, куди, на яку тему не зачепимо, бачимо, що ситуація як і гарна, як і погана. Знаєте, тут, можливо, варто зараз трошки опуститися в нашій дискусії на рівень нижчий і от зрозуміти нинішнє політичне керівництво, зокрема в особі Зеленського, піднімаючи ці питання, роблячи цю заяву. Для мене вона є більш цікавою, заява нашого президента стосовно розв'язу Другої світової війни і звинувачень, ніж, наприклад, інтерв'ю Путіна і заяви очільника МЗС Великобританії. Тому що треба зрозуміти, чи вкладається ця заява в політику держави, яку зараз визначає вище керівництво, зокрема на чолі з президентом і монобільшістю, яка є представниками його ж таки, наслідком його влади. Я вважаю, що в цілому вкладається. Тому все, що відбувається в рамках нормандських перемовин, мінського процесу, і ця заява є намаганням нині президента України Володимира Зеленського змінити порядок денний в перемовинах і, можливо, підняти градус інформаційний, якби, протистання, загострити ці теми. Чи робляться це свідомо? Переконаний, що так. Це не випадкова заява пана Зеленського. І в даному випадку ці звинувачення скоріше підпадають під якийсь такий загальноєвропейський мейнстрім, ніж є якби продовженням тої політики, яка була за епохи навіть Порошенка, так? Реалізація дуже таке, знаєте, складне питання, тому що якщо серйозно сприймати слова нашого президента, ми ж не можемо слова президента сприймати несерйозно. Тоді ми повинні частину Західної України віддати Польщі. А він якраз у Польщі робив ці заяви. І тут мене бентежить, що в принципі така от історична конотація підіймається. Якщо от дивитися об'єктивно, що там вже на Західній Україні не один десяток років місцевим мешканцям, українцям видаються паспорти Європейського Союзу, і в них подвійне громадянство, їх вже сотні тисяч там, то досить така, знаєте, складна ситуація. І от все ж таки Зеленський такими заявами робить дуже недержавницькі, я б сказав, кроки, з моєї точки зору, якщо от йде по цьому шляху. Вам так не здається? Ці кроки Зеленського можуть мати наслідки, які, безумовно, потрібно прораховувати. Ми про це сьогодні з вами вели мову. Те, що була зроблена заява саме в Польщі, теж не є випадковою. Польща – одна з тих країн Європейського Союзу, яка зараз найбільш динамічно розвивається і найбільше міцніє. І в даному випадку Польща протистоїть… Та країна, якій дуже подобається місто Львів і інші території, які раніше належали Польщі. Як на мене, скористатися конфліктом інтересів, як мінімум, між Польщею і Росією, зараз Україні вигідніше, за умови, що наслідки прораховані, аніж ризики того, що західна частина України може з часом відійти або бути приєднана до Польщі. Це моя суб'єктивна точка зору. Тому, коли президент України Володимир Зеленський у Польщі робить заяви стосовно Російської Федерації, він знаходиться, умовно кажучи, на тій території, яка подібні заяви сприйме позитивно, як і польське керівництво, і це буде, скоріше, відповідати тим заявам, які іноді собі дозволяють більш обережні форми польської політики. І це заяви на протистояння з Російською Федерацією. На перегляд, так само, як і іноді російське керівництво, зокрема Путін, хоче переглянути там, як причини, так і наслідки Другої світової війни. В даному випадку, я впевнений, що подібна заява є бажанням нашого президента Володимира Зеленського перехопити певним чином в інформаційному, міжнародному просторі
скажімо так, знаєте, змагання за інформаційні заяви. І звинуватити Російську Федерацію в тому, що саме Україна постраждала, українське керівництво там, УРСР ж ніхто не запитував стосовно там, підписання чи не підписання, наприклад, пакту Ріббентропа-Молотова. Так? Ніхто ж не, ну, тобто українська, Україна, що тоді у складі Радянського Союзу, постраждала від війни найбільш. Я вважаю, що це достатньо складний шлях і хитка така стежка, тому що робити заяви про Другу світову війну зараз в Україні в її статусі, зважаючи на військовий конфлікт з Російською Федерацією і нашу напругу, це певним чином ну, достатньо сміливий такий і непростий крок. Якщо наслідки прораховані, і це є елементом якогось протистояння і перегляду зараз стосунків в цілому з Російською Федерацією і локально в рамках Мінських домовленостей, так, вирішення нашого конфлікту, якщо це прораховано, то це, власне, і є право президента, адже він визначає міжнародну політику, ми його обрали. А як може бути це прораховано, якщо дивитися його заяви і аналізувати ситуацію в Україні, у середині країни і внутрішню політику, вони ж не можуть, зовнішня політика, в якомусь певному просторі бути і не впливати на внутрішню політику. І в нас, у кожного українця, фактично, у абсолютної більшості, я зараз просто впевнений у цьому, що діди, прадіди воювали і конкретно на стороні Червоної армії. І робити такі заяви, ну це просто, ну я навіть не можу це, от якесь цензурне слово підібрати, так, мувітон, мабуть, якийсь чи як. Ну, дивіться. Просто таким чином це і на діда Зеленського таким чином, це ж теж розповсюджуються такі заяви. І якщо брати там, хто тоді приймав рішення, ну тоді ні у якої республіки не запитували, тоді на нас напали, як на країну, тоді була це одна країна, і тут неважливо аналізувати, а запитали у місцевих еліт, чи згодні вони, чи не згодні. Тут була одна партія, яку підтримала більшість населення. Це доволі об'єктивні процеси, вам не здається? В протистоянні отак, глобальному між Україною і Росією нормальний стан речей, різність, різноманітність позицій. Тому що в нас, безумовно, існують конфлікти по багатьом напрямкам. Там, військові, економічні, геополітичні, релігійні, все мовні, таке інше. В даному випадку ми говоримо про те, що я не стверджую, це не є суб'єктивною моєю точкою зору, а це є зараз моя думка аналізом, власне, як політичного експерта. Угу. Якщо ми маємо справу з чесно обраним президентом з підтримкою 73%, який одним з своїх основних завдань вбачає закінчення війни з Російською Федерацією. Ми бачимо, що не так. Ми даємо йому кредит довіри. І ми, в принципі, довірили цій людині реалізувати наш загальний запит по закінченню війни на сході України і протистояння Російської Федерації. В нього є 5 років, і він, згідно Конституції і всіх інших законів, визначає зовнішню політику. То в даному випадку ми не говоримо, ну, тобто, варто проаналізувати, правильно чи неправильно, але я хочу закцентувати увагу, що президент має право визначати зовнішню політику і зобов'язаний, як людина, яка це обіцяла українському народу, реалізувати своє завдання по вирішенню. По закону це так. По завершенню конфлікту Російської Федерації. Якщо це є елементом його стратегії протягом 5 років, яким чином він збирається реалізувати завдання, дане йому українським народом по завершенню конфлікту, якщо це елемент великого плану, і це частина реалізації, то, в принципі, президент має на це право. Тому що він визначає зовнішню політику, тому що ми йому довірили, тому що це є елементом того, як він це зробить. І відповідальність за такі речі, власне, він отримає вже на тому рубежі. Ну, я переконаний, що президент буде мати повну каденцію в Україні, і навіть будь-які політичні ризики або прогнозування все-таки демонструє, що є вірогідність там дострокового закінчення каденції Верховної Ради, але все-таки залишається максимально, по-перше, не дивлячись на всі проблеми, Зеленський є політиком номер один в державі. І на сьогоднішній момент конкретно президенту достроковому закінченню без його власної ініціативи навряд чи щось ризикує, тому його каденція, ймовірно, буде повна. Дякую. І ми йдемо до іншої теми. Через вимушену відставку глави Національного банку України Якова Смолія країні знову загрожує банкрутство. Про це пише німецька газета «Handelsblatt».
Справа в тому, що Київ повинен у терміновому порядку забезпечити погашення заборгованості перед іноземними кредиторами на кілька мільярдів. Тільки у цьому році Україні потрібно буде рефінансувати старі кредити в обсязі 17 мільярдів доларів, термін погашення яких вже закінчується, пояснив автор матеріалу. Як і йдеться у статті, через звільнення Смолія Київ не може випустити єврооблігації, які планувалося розмістити на біржі у Лондоні 8 липня. Крім того, за словами експертів, відхід від справ глави НБУ став ударом в обличчя президенту України Володимиру Зеленському, а також приводом для недовіри до його реформ. Так чому звільнили ставленика Заходу Смолія? І чи дійсно Україна така вже й суверенна, як на цьому наголошує пан Зеленський? Ми бачимо дуже цікаву ситуацію, коли от звільнити конкретного чиновника з Національного банку України дуже важко, тому що за кордону говорять, що це дуже може погано закінчитися. І ми бачимо певні спроби впливу на того, щоб Смолія залишили на посаді, але все ж таки його звільнили. І тут ця ситуація, якщо от проаналізувати, яким чином вона може дійсно впливати на українську економіку? За минулі два тижні настільки багато вже було сказано усі експертами у всіх, скажімо, дискусіях, в тому числі публічних засобах масової інформації, що на сьогоднішній момент варто просто розставити для розуміння глядачів акценти правильно. Я абсолютно переконаний, що тут треба скоріше вести мову безпосередньо про Смолія, про мотиваційну складову, чому він це зробив саме в такій формі, саме в такий час. Реально Україна готувалася майже півроку до випуску єврооблігацій. Ціна, за яку вони мали бути придбані після їх випуску, є найкращою за останні 10 років. Для України це важливий і невід'ємний елемент реалізації політики в межах року і отримання коштів від продажу єврооблігацій. Більш дешевих коштів, тобто вони отримують кошти, якими погасять більш дорогі кредити і просто візьмуть більш дешевий, правильно? Тому з точки зору, абсолютно вірно, з точки зору економічного планування, Міністерство фінансів, профільні комітети Верховної Ради, в цілому Верховна Рада і, власне, вся влада мала певний план дій. Цей план дій базувався на виконанні рішення керівником Національного банку Яковом Смолієм. Але я переконаний, що подача у відставку, причому з тими заявами, які для мене є недостатньо аргументованими, про певний якийсь політичний тиск, це в принципі смішно звучить, ми зараз цього ще це обсудимо. Є, напевно, можливо, трошки перебільшую, але все-таки впевнений, що це є таким саботажем проти України і української влади. Яків Смолій є представником Гонтарєва. Це очевидно зрозуміло. Гонтарєва є наближеною особою і яскравим представником епохи Порошенка. Ці особи мали протекцію, і це доконаний факт, і ви це підтвердили, Заходу. Заход мав співпрацю з персоналіями і базувався не стільки на інституції Національного банку України, держави Україна, наскільки конкретно на домовленості з очільниками. Раніше Гонтарєва, а тепер ми розуміємо, що тими, хто продовжує їхню політику, пані Рожкова і пан Смолій. В даному випадку Смолій стверджує про якийсь політичний тиск. А який може бути політичний тиск, якщо вже зараз стало достеменно відомо, і мені відомо з певних там інсайдерських джерел від представників нинішньої влади, що Смолія неодноразово запрошували на розмову і до Міністерства фінансів, і до президента. Смолій дуже часто робив акценти стосовно того, що Національний банк України є незалежною інституцією, згідно закону про Національний банк. Так. Але ж незалежною від Міністерства фінансів, не може він бути незалежною від уряду і не може бути незалежною від Верховної Ради. Тобто певний саботаж є команди Порошенка, плану дій Зеленського щодо зменшення фінансового тиску на економіку України. Ну, досить цікава теорія, але от якщо от, відійти від персоналі і подивитися на західних наших партнерів. От декларація і Зеленський говорить про те, що ми просто хочемо менше платити. І тому ми просто будемо брати більш дешеві кредити. Якщо ми беремо їх в західних, умовно, партнерів, а навіщо їм давати нам більш дешеві кредити, якщо можна заблокувати процес більш дешевих кредитів і отримувати собі прибутки з України і далі просто
паразитувати на економіці. От чисто банальна логіка, без персоналів. Можливо, ну, це ми ж... без персоналів взагалі не обійдемось. Давайте розкладемо на певні складові. З однієї сторони, безумовно, Європа, даючи нам постійно кредити, кредити на кредити, там перекредитування, отримує прибутки від того, що ми ці кредити сплачуємо. І, чесно кажучи, ми все більше попадаємо під вплив і під залежність європейських фінансових інституцій, таких як Міжнародний валютний фонд, там, Світові банки і все решта. А з іншої сторони, давайте дивитися все-таки для об'єктивності не на заяви очільників, якісь приватні, а на офіційні. Заява керівника Міжнародного валютного фонду офіційна, що вони зацікавлені в тому, щоб якомога швидше, в разі, ну це була ще заява там до рішення Верховної Ради про звільнення Якова Смолія, про те, щоб призначили такого очільника, безумовно, це рекомендації вже є впливом, їх можна так визначати, принаймні я як політичний експерт, не будучи там представником влади, можу їх визначати як вплив на Україну. Але офіційно заява трактована так, що вони зацікавлені в призначенні, максимально швидкому призначенні тієї особи, яка продовжить існуючу політику Національного банку України і домовленості, які були досягнуті між Україною і в особі Національного банку і Міжнародним валютним фондом. Тому їх більше цікавить продовження цієї політики для об'єктивності. Вони так само для справедливості. Якщо ми говоримо, що в принципі ну мусиш хоча б в якомусь праві існувати міжнародне право. Не можуть втручатися в кадрову політику держави. Давайте вони завтра призначать, я не знаю, керівника податкової, керівника Міністерства фінансів. Безумовно, у нас існує протекціонізм. Безумовно, у нас існує вплив міжнародний. Безумовно, у нас існує тиск. І безумовно, ми підпорядковуємося певним чином залежні і виходячи з цих рекомендацій західних і лідерів, і європейських інституцій, власне, керуватися своєю політикою. Але кадрові призначення є прерогативою української влади. І українська влада не соромиться їх змінювати. Де, в принципі, кадрова політика на сьогоднішній момент є найбільшою такою, знаєте, перманентною проблемою української влади. Тому що неефективні кадрові призначення призводять до того, що ми втрачаємо час. Ну, наприклад, там, не знаю, ми можемо критикувати або негативно відноситися до часу керування колишнім прем'єр-міністром. Дякую, час нашої програми вичерпано. Я дякую, що приділили час і завітали до нас у студію. З нами в гостях сьогодні був Владислав Дзівідзінський. Це була програма «Хто за нами стежить». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!